представительство комунального підприємства «Морський транспорт Бухачева» зробити відповідні зміни у статуті. Це збільшення статутного фонду та зменшення пагубництва. Прошу підтримати. Дякую за питання, зауваження, пропозиції. Зменшення статутного фонду, за те, що коли був проведений тендер, було заковано кошти закупівлі автобусів, відповідно треба було привести до відповідності. Власне, як нам? У мене запитання, але не хочеться, але статуту. Як ви боретеся з тими водіями, які курять і говорять по телефону, коли їдуть по маршруту? Пан Меділя, я просив би вас підійти, будь ласка, сюди до мікрофону. Будьте добре, дуже багато зауважень від громади, як ви дозволяєте воді. І в діті, і всім забезпечені, а ви собі дозволяєте і по телефону говорити, і говорити за виконання. На жаль, такі питання дійсно є. Вячеслав Олегович, прошу надати слово пану Меділі, він керівнику комунального підприємства, зможе в повній мірі відповісти на всі запитання. Шановні голосні депутати, дійсно є випадки, коли людей не так неправильно водиться за кермом, там зловживаючи мобільним телефоном. Звичайно, проводяться, починаючи профілактичних робіт, так само не застосовуємо систему штрафів. Скажу так, що ці проблеми завжди були в якійсь мірі, ми з ними активно боремося. Постійно у нас працюють люди на центральних зупинках, на кінцевих зупинках, моніторячи це, однозначно реагуємо на різні звернення, скарги, в тому числі сьогодні дуже це популярно в соцмережах, люди пишуть, але однозначно це одразу реагуємо і приводимо, скажімо, проводимо ці профілактичні заходи. Як ви говорите, зміняєте їх або матеріально? Ні, кажу вам відверто, у нас є там. Ми попереджуємо один раз, другий раз. У нас за останній тиждень було звільнено двоє водіїв за саме таку поведінку. Один, кажу відверто, був спійманий, тому що він взяв був 4 гривні за проїзд, його попередили було вже один раз. Інший був звільнений за те, що нахамив пасажиру, конкретно пенсіонеру, і відповідно був звільнений за це зробити.